Квадрокоптер DJI Matrix 30T та два нові автомобіля підвищеної прохідності марки Toyota для бійців 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади придбали представники Бергівського підприємства. Допомога квадрокоптер, комплектуючи всі хайлюкси, два новесенькі, прекрасні, повноприводні. Це все йде на 128-му бригаду, все для того, для нашої перемоги. Особливо хочеться подякувати тим спонсорам, які взяли участь в цьому. Це є товариство Бергівське ХПП, яке нам допомогло для 128-ї цими автомобілями і дроном бойовим. Задовільнити потреби наших захисників та придбати дороговартісний прилад для стеження та всі його комплектуючі вдалося всього за тиждень. Ми багато вже допомогли армії, постійно наш власник допомагає армії. У нас такого почти місяця нема, щоб ми там не допомагали армії. На сьогоднішній день була заявка, щоб ми купили дві машини, гелікоптер, дрон, відеокамеру. Все це ми їхнє бажання виконали і, як бачите, вже все на місці передали і все стоїть як у кращих. Ми б хотіли побажати нашій 128-й бригаді скоріших перемоги. Автомобілі – розхідний матеріал на фронті, тому у машинах потреба є постійно. Буквально пройшов тиждень і силами районної держадміністрації, підприємцями було виконано наш запит. Ця техніка дуже потрібна на фронті, вона часто виходить із строю при активних бойових діях, але із першого дня війни місцеві органи влади, підприємці всі завжди швидко виконують наші всі запити. І в цьому ми дуже велике дякую. Комунікація між владою та військовослужбовцями тісно налагоджена. Тому разом вдається забезпечити бійців, що знаходяться в зоні бойових дій, всім необхідним. Я входжу в склад штабу оборони району, тому у нас постійні є наради, і на нарадах голова завжди питає, які є потреби. Потреби постійні – це повноприводні буси, повноприводні позашляховики і дрони. Це основне, що зараз потребує армія. Автомобілі разом з обладнанням відправлять бійцям 128-ї бригади, що виконують бойові завдання на сході країни.